тишина далі продовжується. Десятирічний Тарас Борисюк – один із учасників змагань. У категорії до 10 років він здобув 2 третіх та 4 місця. Я майже всіх суперників своїх знав, я був з ними знайомий, і боротися було не дуже так сильно і важко. Зайняти місця було дуже складно через те, що суперники були з інших країн, і тому якби можна було і виграти, і можна було і програти. Найважчі суперники були з України. Ще одна учасниця, 13-річна Єлизавета Тружук, у категорії юніорки до 14 років посіла 2, 3 та 4 місця. Боротьба за медаль була дуже велика і напружена. Перший день нам зробили бліз, тобто це дуже, це всі 8 чи 9 турів в день зразу, це потрібно боротись, потрібно думати. Тобто, приїжджаєш і зразу вже включаєшся в гру. На класичній гресі була остання наша програма. На ній я борола за золото, але в останньому турі мені не вистачило трошки сил, можливо, настрою, і я програла, і тому зайняла 2 місце. Це вчорашній день. Змагання проходили з 25 серпня по 4 вересня в Туреччині, розповідає тренер Костянтин Балтажи. Від України була делегація немаленька, ми склали третину. От 6 чоловік у нас було, 6 вікових категорій. От рахуйте, це хлопчики, дівчата окремо. Всі франківці, крім одного, здобули перемоги. Той хлопчик просто вперше поїхав, і він півроку як займається. Галина Марійчина, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.